Дерев'яна церква Святого Миколая, що в Хуцькій Сокирниці, датована кінцем 17-го, початком 18-го століття, конче потребувала реставрації, адже час взяв своє і найбільше пошкодив покрівлю, зокрема її північний бік. Починаючи з 2006-2007 років, небайдужі вели напружену роботу, аби зрештою дах полагодити. Проте в державній казні коштів, як завжди, бракувало. Тільки торік вже за новим кошторисом на комплекс найнеобхідніших протиаварійних робіт все-таки вдалося знайти необхідну суму. І в листопаді роботи по реставрації пам'ятки архітектури розпочали, навесні продовжили. Одна частина церкви вже зроблена, використано біля 600 тисяч гривнів. Ну, це були першочергові і протиаварійні роботи. Слава Богу, що це вдалося. Тому що церква всередині стіни почали промокати, почав робитися грибок, який вже дуже важко і складно буде зупинити. Ну, якщо би по нашим прогнозам, які, скажімо, у нас є, до кінця року ще використають біля 300 тисяч гривнів, і шпіль буде в основному зроблений. На все витратять близько мільйона. Фінансується проект коштом обласного бюджету, адже замовником робіт є обласне управління культури. Наразі ж роботи призупинили. З травня їх просто не ведуть, і причина об'єктивна – проходила підготовка нового покрівельного матеріалу. Окремі частинки леміху, значить, вони є досить важкими у технологічному процесі. Спершу треба розробити піломатеріал, порізати його на спеціальні частинки, заготовки, потім ці заготовки обробити ще із чотирьох сторін, тому і дати йому просохнути. Тому матеріал ніби є, залишається лише процес його сушки, ну і вже монтажа на дах. Власне, це й затягнуло в часі процес реставрації, крім того, мали місце інші технологічні нюанси, які вплинули б на якість крівлі. Зараз лишилося лише то, щоб оцей матеріал, який вже доходить кінцеву сушку, щоб прийшли спеціальні робітники із спеціальними знаннями і змонтували оцей матеріал безпосередньо на шпіль. Ну, і я надіюся, що вона піддаша також. На території храму побудована дзвіниця, датована 18 століттям, досі діюча. Її дзвони сьогодні скликають парафіян на службу. Проте й тут час узяв своє. Церква збудована з дуба без жодного цвяху, орієнтована в 1600 році. Стиль побудови – рококо. У Сокирницю перенесена близько 1703 року. Для місцевих цей храм є своєрідною гордістю та великою цінністю. Старожили навіть відвідували його свого часу і навіть за радянських часів там проводили богослужіння. Дуже потрібно, бо йдуть ноги за границю, тут дивитися до неї. Ви ходили в неї колись? Я ходила, можна там ця хрестина. Ага. А давно вона зачинена? Воно, воно. При комуністах. Власне, шедеври закарпатської дерев'яної готики не мають аналогів у цілому світі. Проте, на жаль, сьогодні їх чимало вже втрачено внаслідок руйнування часом або ж людською недбалістю. Відтак завдання держави, попри все, зберегти те, що хоча б залишилось.